На третьому поверсі реконструйованої будівлі кардіоцентру працюють проєктанти зі Львова. Головний архітектор проєктів Наталя Зінчук каже, у планах збільшити місткість приміщення. Ми збільшуємо суттєву площу цього об'єкту, збільшуємо кількість ліжок в стаціонарі, допрацьовуються величезні операційні, збільшуються консультативні кабінети для надання послуг і в царині кардіології, і загальнотерапевтичні. І приводиться все до сучасних вимог, до сучасних норм. Поки у нереконструйованій частині приміщення розташовується денний стаціонар і поліклініка. За словами головного лікаря диспансеру Андрія Кланца, проєктування і будівництво розділено на кілька черг. Зараз роблять першу чергу. Це колишня поліклініка диспансеру. Зроблено не тільки зовнішнє упорядження і внутрішні стіни поштукатурні, а замінені всі комунікації. Абсолютно жодної старої труби чи кабелю немає, все абсолютно нове. Ліфтові групи замінені на нові, вентиляційне обладнання сучасне і яке відповідає сучасним санітарно-гігієнічним вимогам. Тобто все приводиться до необхідного на сучасний рівень і на те, щоб воно відповідало не тільки, скажімо, старим якимось умовним нормам, а все ж таки європейським нормам по наданню допомоги пацієнтам серцево-судинного профілю. За планом, у цьому приміщенні буде розташоване відділення, де надаватиметься невідкладна допомога всім жителям Хмельниччини з кардіологічними проблемами. Лікар говорить, що під час будівництва були внесені корективи. За проектом, який в першу чергу був створений, вартість будівництва була близько 32 мільйонів гривень. Проте в ході оцих, скажімо, змін, бачення, що приміщення не відповідає сучасним нормам, відповідно потрібно було вносити певні корективи. Цього року використано, вже закінчено використання коштів по першому, скажімо, етапу, і це 30 мільйонів гривень повністю освоєно, ті, які мали бути освоєні. Другим етапом треба буде завершити коригування проєктної документації, воно завершене, і провести подальшу закупівлю будівельних послуг. Замовником реконструкції виступає комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької облради. Його директор Володимир Сельський каже, перший пусковий комплекс планується ввести в експлуатацію в наступному році. Кошти беруть з місцевого і державного бюджетів. Для завершення робіт і введення в експлуатацію першого пускового комплексу необхідно порядком 85 мільйонів гривень. В тому числі більше 27 мільйонів – це медичне обладнання, остаткування. А інше – це складається обладнання і роботи, власне, по самій будівлі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.